За минулу добу в Кривому Розі і загалом в Дніпропетровській області не додалося жодного позитивного випадку COVID-19. 14 криворізців отримали результати контрольних тестів, які свідчать про те, що хворобу подолано. Загалом у місті вже одужали 43 людини. На сьогодні з діагнозом коронавірусна інфекція продовжують лікування 152 мешканця. 12 з них у важкому стані. Результати ПЛР по 93 підозрах ще чекають з Дніпра.